Зараз саме підійшло, тому що я підійшов, сказав, що атакувати і зупинятися до больового. І все, ну як... Як-то слишком активно захищатися почав, і не думати об атаці. І все, і він пішов в атаку, тому що я знаю, що Костя йде в атаку, ну його важко зупинити. Але б йому потрібно сказати, що тоді, що... Це та історія, коли спортсмен хорошо будує захищатися. Так, так, слушайте. Так, ну що, наступний поєдинок. Слушай, ну... Чорний бояз Академії Чехмат Віктор Горбовський! Віктор Горбовський проти Влада Ярощука. Ну, кстати, возможно, самый конкурентный вес, да, это сколько, 79? Так, Виктор Горбовский, черный пояс. Горбовский! Влад Ярощук, коричневый пояс. Влад Ярощук, ну, один из найтоповейших спортсменов в Украине. Давным-давно известный нам по разным турнирам ТМС. Ну что, посмотрим. Ну да, парни, давайте в стойке порубимся. Конечно, мы же за этим пришли сюда. Но я не думаю, что здесь будет много стойки. Да, Ярощук сразу пулит гард. Возможно, это была даже попытка армбара. Я думаю, что будет зараз скрутка. А Ярощук, смотри, он накидывает аши горами себе. И так, я думаю, что будет болевой ногу. Слушай, а хорошо, там очень может пойти сейчас. Прекрасно. Очень быстро. Слушай, ну вот это тот случай, когда у человека была какая-то тактика, и он ее придерживался. Ну тут тактика, це, скажем так, фишка Ярощука. Тобто він просто робив те, що він вміє гарно робити. І ну, я тобі скажу, що він вже більш настроївся, скажімо так, тому що я бачив, коли він виступав в кваліфікації Ярощук, то якось трошки було йому важкувато, не міг він як включитися, а зараз уже такий Ярощук, як ми його знаємо. Впевнено,